У складних умовах похід українських кораблів на морську базу у Бердянську. Уперше з часів Революції Гідності Конституційний суд почав роботу у повному складі. Людське життя передусім. У столиці вперше провели фестиваль ігри вогнеборців. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новин. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Троє військових поранені минулої доби на передовій. Російські окупанти 35 разів обстріляли українські позиції, застосовували й заборонені калібри. Вели вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї на по околицях Луганського, Південного та Майорського. З БМП бойовики цілили по Гнутовому. Від самого ранку противник атакував Кримське та Широкине. Мінометами накрили позиції армійців на Світлодарській дузі. Звідти репортаж наших кореспондентів. Они нас накрыли минометом. Ну, наши молодцы, они не сдались, не спрятались. Молодцы, отстреливались. Це Іванівна, військовий медик і за сумісництвом старшина на одній із передових позицій наших армійців. Розповідає про воєнні будні. На цій ділянці українські бійці звели укріплення поблизу залізничного полотна. Місцевість усіяна свіжими вирвами. Ні дня без обстрілів. Вчора вони тут пострілушки устраювали буквально вечором. І позавчора. Хлопці вже терпять, не відповідають. Ну, а в ітогі тяжело, коли туман. Перемир'я перемир'ям, та відповідати на ворожий вогонь доводиться. Інакше противник не вгамується. Бійці жартують, можуть дати бойовикам гідну відсіч. Ось із цього кулемета. Максим 44-го року випуску. Хоч і не за стандартами НАТО, але надійний. Максим дуже удобний, тому що у нього настільний полет пулі, і він насипає добре, він як зернишки сіє. А ось це вже зброя серйозніша. Великокаліберний кулемет ВКВТ. Станина – розробка волонтерів. Прицільно б'є на 1,5 кілометра і наскрізь прошиває БТР. Це наш один ще весомий аргумент. Це, знову-таки, все волонтерське. Чотирьохкратний прицел производства Югославії. Калібр 14,5. А за якихось 10 кілометрів від лінії фронту йде вже інша боротьба – відновлення інфраструктури Донбасу. Військові зводять міст над залізницею. 2014-го його підірвали російські найманці. На даний час проведені роботи з демонтажу конструкції мосту, проведено укріплення конусів на 95% залізобетоном, проводяться роботи з монтажу балок прогонової будови номер 2. Прогонові будови 1 і 3 вже встановлені. Здати об'єкт в експлуатацію планують у листопаді нинішнього року. Це вже третій міст, який збудували наші військові за 1,5 року на Донбасі. Він має стратегічне значення, з'єднує дорогу Попасна-Бахмут з Луганщини на Донеччину. Даніл Снісер, Ігор Левенок, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Також напередодні бойовики обстріляли окуповану Горлівку. З району колишнього бетонного заводу окупанти випустили по житлових кварталах 4 міни, повідомили у спільному центрі координації вогню. Напередодні в день противник цілив і по працівниках підприємства «Донбасвода». Вони саме лагодили пошкодження на південно-донбаському водогоні. Ніхто не постраждав, але одразу після цього підконтрольні бойовикам інтернет-ресурси приписали ці обстріли бійцям ЗСУ. Таким чином окупанти намагаються очорнити українських військових, заявили у штабі ООС. Фото з хутора «Вільний», який 4 роки був під контролем бойовиків, оприлюднили українські військові. На знімках сліди обстрілів і руїни. Усього російські найманці знищили 8 будинків. Також у штабі ООС повідомили, що напередодні відновили електропостачання в іншому визволеному від окупантів селищі Золотому-4. Звідти бойовиків вибили на початку липня. Українські військові кораблі йшли через Керченську протоку у складних умовах. Про це повідомила прес-служба військово-морських сил ЗСУ. Зокрема, російські літаки провели кілька повітряних та морських провокацій. Винищувачі кружляли над суднами наших прикордонників, які супроводжували українську ескадру і спускали на гранично низькі висоти, близько 400 метрів. Це грубе порушення міжнародних правил і створення небезпечної ситуації, зазначають у ВМС. Там наголошують, що відповідні сили та засоби Збройних сил України перебувають у бойовій готовності. Нагадаю, напередодні українські військові кораблі «Донбас» і «Корець» минули так зване Кримське місто, увійшли в Азовське море. Вони залишили базу в Одесі 20 вересня і прямують до Бердянська, щоб стати основою військово-морської бази на Азові.
Росія працює проти інтересів Сполучених Штатів, зокрема в Україні та Сирії. Таке під час програми «Зустріч з пресою» на телеканалі NBC News заявив держсекретар США Майк Помпео. За його словами, поведінка Москви безліч разів суперечила зовнішньополітичним інтересам США. Зокрема, Росія анексувала Крим і підтримує війська сирійського президента Башара Асада. У Білому домі намагаються протистояти діям Кремля у світі. Це найбільша невдача, бо ми поділяємо багато спільних інтересів. Вони нічим не допомагають ані в Україні, ані в Сирії. Тепер, що стосується спроб протидії зловмисним діям Росії в усьому світі. Президент намагався налагодити відносини і змінити ситуацію, але нам це не вдалося, принаймні поки що. Доля законопроекту про внесення змін до Конституції щодо закріплення курсу України на ЄС і НАТО зараз в руках суддів Конституційного суду. Про це заявив Петро Порошенко на церемонії прийняття присяги двома суддями – Іриною Завгородньою та Олегом Первомайським. Їхні кандидатури погодили минулого тижня на засіданні Верховної Ради. Таким чином, зазначив президент, уперше з часів Революції Гідності Конституційний суд працюватиме у повному складі. Я дуже тішуся, що після достатньо тривалого часу дискусій, пошуків компромісів, Верховна Рада спромоглася обрати і двох членів Конституційного суду від Верховної Ради. Я хочу подякувати і Вищу кваліфікаційну комісію суддів, і Вищу Раду правосуддя за ту величезну роботу, яку вони ведуть для того, щоб забезпечити імплементацію судової реформи в найкоротший час, включно з завершенням формування антикорупційного суду. Сьогодні так званий Верховний суд окупованого Криму розгляне апеляцію адвокатів українського політв'язня Володимира Балуха. Він голодує вже понад 180 днів і погано почувається. Раніше бранця жорстко побили у СІЗО, коли той поскаржився на стан здоров'я своєму адвокатові. Минулого тижня українець навіть склав заповіт. Нагадаю, кримського фермера Володимира Балуха окупаційна влада півострова засудила на 3,5 роки колонії за нібито зберігання боєприпасів і ще на 5 років за другою сфабрикованою справою про побиття начальника СІЗО. Стан здоров'я одеського активіста і громадського діяча Олега Михайлика покращується. Поліція надала йому охорону. До розслідування замаху на правозахисника залучили і СБУ. Нагадаю, на чоловіка напали у суботу ввечері. З вогнепальними пораненнями його доправили до лікарні. Усі деталі цієї історії розкажуть наші кореспонденти. Вогнепальне поранення, поранена рука і проникаюче поранення грудної клітини. На громадського активіста Одеси Олега Михайлика напали пізно ввечері біля під'їзду його будинку. Невідомі кілька разів вистрелили в чоловіка і зникли. У лікарню потерпілого доправили в тяжкому стані. В реанімаційному відділенні знаходиться пацієнт, який отримав пульове огнестрільне ранення. Состояние больного стабільне, тяжеле. Производиться дальніша консервативна терапія. Інформація про збройний напад на Михайлика з'явилася у Фейсбуці на сторінках його соратників. Потім цей факт підтвердили і в поліції. На думку активістів, головний мотив злочину – громадська діяльність активіста. Такі люди, як Олег, вони заважають грабувати і гвалтувати наш народ і наше місто в даному випадку. От. І звісно, що це спротив отакий вже цинічний. Кровавий спротив системи цієї влади, спротив найбільш активним громадянам. На своїй сторінці у Фейсбуці Олег Михайлик постійно висвітлював тему незаконних будівництв на узбережжях Одеси. І не раз критикував міську владу на мітингах. Я знаю, що більшість із них абсолютно не інтересують наші проблеми, вони просто дерибанять Одесу. І дерибанити це не будуть до тих пор, поки ми їм будемо дозволяти це робити. До речі, це вже не перший напад на одеського активіста. Рік тому двоє невідомих побили його біля входу в офіс. Тепер правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство» і шукають свідків нападу. Прискорити розшук злочинців вимагають і одесити. На підтримку Михайлика вони провели мітинг під управлінням місцевої поліції. Стан постраждалого залишається тяжким.
Ліна Зеленська, Богдан Вербицький. Новини. Телеканал «Інтер». На Хмельниччині у місті Дунаївці рятувальники кілька годин боролися з пожежею на паркетному заводі. Через лаки і фарби, які там зберігалися, вогонь довго не вдавалося приборкати. До ліквідації полум'я залучили 10 підрозділів надзвичайників. Причину займання поки що не встановили. Відомо, що під час операції загинув полковник ДСНС, який керував діями пожежників. Чоловік знепритомнів, його одразу доправили до реанімації, але врятувати життя не вдалося. У Києві вперше провели фестиваль «Ігри вогнеборців». Гостям заходу команди рятувальників демонстрували особливості свого ремесла. Для охочих спробувати його на собі влаштували різноманітні квести. Які саме, бачила Анастасія Старовойт. Давай, разом з тобою. Один, два, три. Урятувати і допомогти навчали гостей фестивалю члени добровольчих пожежних команд і волонтери. Сейчас, когда в стране идет много реформ и многое завязано на волонтерском движении в том числе, конечно, мы не можем оставаться безучастных и всегда рады делиться своим опытом. Наша мета залучить людей до добровольных формувань, чтобы люди розуміли, не боялись, розуміли нас, всіляко допомагали. Головний принцип – людське життя передусім, засвоїли навіть діти. Коли люди в біді, їх треба врятувати. Для охочих спробувати себе в ролі вогнеборця збудували спеціальний лабіринт. За 3 хвилини потрібно здолати ту саму дистанцію, що й рятувальники під час гасіння пожежі. Зі слів організаторів фестивалю, добровольчий пожежний рух давно став світовим трендом. Во многих странах действует добровольная пожарная бригада. Например, в Германии около 1 000 000 жителей привлечены к добровольному пожарному движению. В Чили 100% пожарных являются добровольцами. Когда им хотели вводить зарплату, они отказались, потому что для них это престижное занятие. Таким же престижным это занятие бачать ідейники заходу и у нас. Основна мета, аби хоча б 1% українців поповнив лави вогнеборців-добровольців. Анастасія Старовойт, Сергій Єрьомінко. Новини. Телеканал «Інтер». Школа нова, проблеми старі. Майже 500 000 першокласників цього року розпочали навчання в новій реформованій українській школі. Парти, трансформери, комп'ютери, мультимедійні дошки, навіть зони для відпочинку. Так має бути в ідеалі. Але як насправді? Наші кореспонденти бачили. Беремо правою рукою. Любу цилиндру, яка в нас попадає, руку піднімаємо до гори. І тепер пробуємо знайти закритими очима отих три цилиндри і поставити їх вверх. Ось так, граючи, першокласники в Більшівцях розвивають свої сенсорні здібності. З іграшок тільки різнокольорові кубики. Це все, що тут отримали для нової української школи. В ідеалі в класі має бути облаштована ціла ігрова зона з м'якими меблями, іграшками та килимом на підлозі, каже педагог. Держава не забезпечила нас всім необхідним для того, щоб ми могли правильно і так реалізовано впроваджувати ці нововведення. Тому що, на жаль, не маємо ще на сьогоднішній день ні підручника. Як ви бачите, не маємо в класі дошки. У цій школі за програмою НУШ навчаються і другокласники. З матеріальним забезпеченням у них ті ж самі проблеми. Диван і телевізор у клас торік придбали коштом батьків та підприємців. А ось парти, як і раніше, двомісні, старі. Я би, наприклад, хотіла тут парти мобільні, такі, як би мали бути, правда, бо важко ці пересуваються, але дякую за ті, які ми маємо. Без мобільних парт сьогодні й 3 перших класи Галицького ліцею. Підручники тут теж старі, бо ж нових ще не отримали. Наші вчителі мають мою вказівку. Не маєте книжки, коли вивчаєте «Я у світі», будь ласка, виходимо на річку, виходимо в ліс. Ми вчимося рахувати, ми вчимося читати, ми вчимося писати по піску. Нічого страшного в цьому нема. Але ми живемо з надією, що ще якісь місяці ми все отримаємо. Гроші на оснащення нової української школи в області є, запевняють в облдепартаменті освіти. Отримали майже 50 мільйонів гривень державної субвенції. І ще стільки ж з місцевих бюджетів. Та затримки з постачанням через тяганину під час тендерів. Вони пов'язані безпосередньо з недобросовісними учасниками, які беруть участь в тендерах. В зв'язку з чим була необхідність відмінити тендер на меблі, зокрема, який був оголошений ще 18 травня. І тільки в середині серпня був укладений договір на меблі. Аналогічна ситуація з мультимедійним обладнанням.
За підрахунками чиновників, на сьогодні понад 70% навчальних закладів уже всім забезпечені. Та ті школи, де побували ми, до цього переліку не увійшли. Іванна Ілліна, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер». У Норвегії заарештували громадянина Росії за підозрою у шпигунстві. Чоловіка затримали в аеропорту Осло у п'ятницю. Він саме повертався з семінару про оцифрування даних, який відбувся у парламенті Норвегії. Поліція вилучила у нього електронне обладнання і передала на експертизу. Росіянину закидають незаконний збір даних. Чоловіка взяли під варту на 2 тижні. Сам підозрюваний вважає затримання непорозумінням. У Чехії 140 тисяч будинків залишилися без світла через штормовий вітер. Його швидкість сягала 90 кілометрів за годину. Стихія ламала дерева, а ті руйнували електромережі. Неподалік Праги завалилося кілька високовольтних веж. У самому місті зливи призвели до перебоїв у русі трамваїв. В американському штаті Айова у річку впав вантажний поїзд. Міст, який він саме перетинав, не витримав і провалився. Потяг перевозив пісок і соєву олію. 95 завантажених вагонів прямували зі штату Міннесота до Небраски. 40 із них перетворилися на брухт. За офіційними даними, ніхто не травмувався. Залізничники припускають, що міст могли пошкодити нещодавні зливи. У Баку прокинувся другий за розмірами у світі грязовий вулкан – Отман-Боздах. Виверження зафіксували напередодні близько 9 ранку за місцевим часом. Викиди брухту сягнули 300 метрів заввишки. На прилеглих територіях утворилося безліч тріщин у землі – до 40 метрів завглибшки. Востаннє цей вулкан вивергався торік у лютому. Екологічно, сезонно і гуманно. Саме так хочуть харчуватися європейці. У Франції з цього приводу влаштували мітинги, а в Швейцарії навіть вимагали оголосити референдум. Яку їжу бажають бачити у себе на столах жителі ЄС, з'ясовували наші кореспонденти. Вам нема чого робити біля мого магазину. Йдіть, інакше це погано закінчиться. Прийти в найжвавіший недільний ранок до м'ясного магазину з мертвим поросям на руках – це ще найменш агресивна форма протесту французьких активістів. Раніше вони вдавалися до більш жорстоких методів. Розбивали вітрини і обливали м'ясні лавки червоною фарбою. Тепер влаштовують дрібні і масштабні мирні демонстрації. Виступають як проти промислових умов вирощування худоби та птиці, так і проти вживання м'яса в цілому. Ми хочемо сказати, що продавати мертвечину – це не професія. Вбивати, відтинати голову, розчленовувати і патрати – це не професія. Це злочин. Але ж м'ясники не всі однієї думки, ображається власник популярного у Парижі магазину, якому теж дісталося під час акції. Я теж не схвалюю промислову систему, але я цим не займаюся. Ми, французькі майстри, є гарантами свідомого виробництва. Як кращий майстер Франції, запевняю вас, я за вживання меншої кількості м'яса, але вищої якості. Занепокоєні питанням якості їжі і швейцарці. Там напередодні провели референдум. Від влади вимагали відсилати до країн імпортерів харчів інспекторів з якості, заборонити ввозити худобу, вирощену на великих промислових підприємствах, а ще сприяти продажу сезонної місцевої продукції. Ми повинні віддавати перевагу місцевій їжі, адже це заощаджує енергоресурси і не забруднює довкілля. Не потрібно привозити сюди полуницю до Різдва, щоб їсти що завгодно і коли завгодно. Треба поважати сезонні ритми. Це також мало б виручити місцевих фермерів, адже за останні 20 років в країні зникло близько 30 тисяч ферм. Утім, налякана підвищенням цін та зменшенням асортименту, більшість швейцарців на референдумі відкинула ці пропозиції. У нас зараз проблема через зростання цін. Люди стали їздити за покупками за кордон, до Франції, Німеччини. Щороку значні суми витрачають у сусідніх країнах, та й частину виробництва переводять туди. Хай там яка, швейцарців питання якості їжі бентежить не на жарт. Пункти про доступність місцевої та органічної продукції, захист фермерів хочуть внести до Конституції країни. Поліна Спасенко, Олена Абрамович, Вадим Свердонов. Новини телеканал «Інтер».
У французьких Альпах відбувся 44-й повітряний карнавал. Розмаїття вишуканих костюмів, гучна музика та святковий настрій створили атмосферу надзвичайного дійства. Чим дивували та з якими складнощами зіткнулися парапланеристи у небі – далі в сюжеті. Уже 44 роки поспіль наприкінці вересня небо у французьких Альпах прикрашають постаті британської монаршої родини, автомобілі Формули-1, жар-птиці, дракони та ще безліч чудернацьких істот. У такі костюми щороку вбираються сотні професійних парапланеристів, які з'їжджаються сюди на унікальний повітряний карнавал, а з трибун за ними стежать тисячі глядачів. Я вже літала в костюмі раніше, але не перед натовпом. Коли це доводиться робити перед глядачами, це з одного боку додає певного психологічного тиску і відповідальності. Та водночас і надихає. Ти даруєш людям емоції, тебе самого це заряджає. Атмосфера серед пілотів доброзичлива. Усі прагнуть допомогти одне одному, підтримати. Назва карнавалу – Кубок Ікара. Це алюзія на давньогрецький міф про Ікара, якому батько Дедал зробив крила з воску та застеріг не наближатися до сонця. Утім, той батька не дослухався, підлетів до гарячої зірки і загинув. Звичайно, сучасні крила, тобто пароплани, дещо безпечніші. Та в громіздких костюмах в учасників нерідко виникають проблеми. Цьогоріч я літав у костюмі слона. Було тяжкувато. Ми взагалі мали б тестувати костюми за день до карнавалу, проте не робимо цього. Тобто відчути всі його переваги і недоліку можемо в повітрі. Тому всілякі форс-мажори – не рідкість. Чого я тільки не бачив у небі за ці роки. Утім, ми ж не робимо це заради зручності в польоті. Костюми – це частина карнавалу, і ми отримуємо задоволення в будь-якому разі. Парапланеристи кажуть, найважче – це відірватися від землі. У повітрі переважно все йде як по маслу. Щоправда, безпечно приземлитися – теж справа не з легких. Найтяжче – це злетіти, адже потрібно швидко зрозуміти, які маневри можна собі дозволити у цих костюмах. Приземлення зазвичай теж схоже на рок-н-рол. Цьогоріч через сильний вітер змагання довелося призупинити. Утім, попри це, наступного дня гості та учасники і далі розважалися, хизуючись костюмами. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Найбільший в Україні фестиваль популярної культури «Комік-кон» відбувся цими вихідними у Києві. Захід зібрав понад 15 тисяч любителів фільмів, коміксів, комп'ютерних ігор та аніме. У які костюми вбиралися учасники та як розважали гостей? Катерина Сривкова розкаже. На чималій локації фестивалю не проштовхнутися. Люди в костюмах намагаються бути максимально схожими на героїв ігор, коміксів та навіть фільмів. Таке хобі називається косплей. Улюблені герої фільмів, серіалів та комп'ютерних ігор неначе зійшли з екранів. Тут тисячі неймовірних костюмів і більшість з них учасники зробили самостійно. Будівельна піна, метал, дерево, пластик, скло, шкіра та фарби. Для створення костюмів використовують усе, навіть електроніку. Це авторська переробка образу Трейсера з Overwatch. В основі лежить Ардуїна, також є плащ. Це ми робили разом з нашими партнерами. У нього є переключаючі системи. В основному майже всі косплеєри роблять це для себе, і це дуже кльове самовираження. Брати Адам та Марк Кулеша приїхали з Польщі, щоб поділитися досвідом. Уже понад 30 років вони разом з командою створюють моделі за серією фільмів «Зоряні війни». Серед їхніх робіт – дроїди та десятки космічних кораблів. Усе почалося з простого походу в кіно. У «Зоряних війнах» є феномен. Там усе старе та знищене функціонує навіть краще за нове. Це нас і надихнуло. Український фестиваль – це аналог американського. Його історія бере початок із 70-х років, коли в американському Сан-Дієго 4 фанати фентезі заснували міжнародний фестиваль для всіх, кому до вподоби вигадані світи та пригоди. Тепер цей захід – один із найпопулярніших у світі. Український зібрав понад 15 тисяч однодумців. Для мене це дуже важливе моє хобі. Це спосіб розслабитися, спосіб як-то цікаво провести час. І це, насправді, феномен, який проходить просто по всьому світу. Організатори від такого успіху у захваті і обіцяють – це тільки початок. У нас совершенно грандіозні плани. Чекається гораздо більше всього. Ми почнемо підготовку сильно раніше. Чим саме дивуватимуть наступного року, поки що тримають у таємниці. Катерина Сривкова, Андрій Ярковой. Новини телеканал Інтер. Це поки що всі новини на цю годину. Більше про події дня дізнаєтесь вже о 18:40. Тоді побачимось. Гарного дня.